Я для ранку в Україні в ефірі новини. З вами Кирило Воронков. Вітаю. Сьогодні до Києва прилітає канцлер Німеччини Олаф Шольц. Це його перший візит до України після обрання на посаду. Зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським. По обіді відбудеться спільний брифінг. Завтра Шольц вирушить до Москви. О 16-й годині сьогодні відбудеться закрита нарада під керівництвом секретаря РНБО Олексія Данілова. Обговорять безпекову ситуацію довкола України. До участі запросили керівництво парламенту, представників депутатських фракцій та груп, а також голів парламентських комітетів. Нагадаю, наприкінці минулого тижня у Харкові відбулося виїзне засідання Ради нацбезпеки та оборони. Україна скликає зустріч з РФ та всіма державами-учасницями Віденського документа ОБСЄ. Про це повідомив очільник Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба. Він наголосив, що на зібранні мають обговорити скупчення військ Росії уздовж кордону України та в тимчасово окупованому Криму. Адже його РФ досі не пояснила. Зустріч має відбутися у наступні два дні, зазначив міністр. Україна розуміє всі наявні ризики і готова до будь-якого розвитку ситуації. Таке заявив Володимир Зеленський президентові Сполучених Штатів Джо Байдену. Напередодні глави держав поговорили телефоном. Йшлося насамперед про безпекову ситуацію довкола України. Зеленський подякував Байдену за підтримку з боку офіційного Вашингтона і запросив його відвідати Україну найближчими днями. Лідери США та України також обговорили санкції у разі посилення агресії з боку Росії. Крім того, Джо Байден під час розмови пообіцяв Зеленському швидку та рішучу реакцію США на можливу подальшу агресію РФ. Уряд виділяє понад 16,5 мільярдів гривень, аби гарантувати безперебійність польотів у повітряному просторі України. Чиновники зібралися напередодні ввечері та ухвалили зміни для використання коштів резервного фонду держбюджету. Ці гроші покривають страхові випадки для не менш як 23 повітряних суден, повідомили у Міністерстві інфраструктури України. Їх зберігатимуть на окремому рахунку і використовуватимуть у разі потреби. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль сподівається, що це дозволить стабілізувати ситуацію на ринку пасажирських авіаперевезень та гарантуватиме повернення в Україну наших громадян. 6 ворожих обстрілів було на сході країни минулої доби. Поблизу Водяного, на півдні Донеччини, противник застосовував важкі міномети 120-го калібру. З гранатометів та стрілецької зброї вів вогонь поблизу Мар'їнки, Катеринівки та Водяного. Українські армійці відкривали вогонь у відповідь. Минулося без втрат, повідомили у штабі. Додатковий пакет військової та економічної допомоги для України готує Сполучене Королівство. Для цього британський прем'єр Борис Джонсон збирається відвідати країни Північної Європи та Балтії, повідомляє Reuters. Раніше Лондон надіслав до країни літак з військовою допомогою, а британський парламент законом розширив коло осіб, пов'язаних з Росією. Саме їх можуть включити у санкційні списки у разі вторгнення в Україну. Польща готується до напливу біженців з України. Це один із можливих сценаріїв, які розглядають у тамтешньому уряді на випадок нової російської агресії. Тож місцеву владу попросили розробити список локацій для розміщення біженців, визначити кількість осіб, яких може прийняти кожне воєводство, та підрахувати ймовірні витрати. Раніше Латвія оголосила, що готується прихистити біженців з України. Німецький парламент обрав Франка-Вальтера Штайнмайера президентом країни на другий термін. 66-річний політик здобув абсолютну більшість у першому турі голосування. Його підтримали всі найбільші політсили, що входять до урядової коаліції. У своїй промові Штайнмайер пообіцяв неухильно дотримуватись безпартійності на посаді та закликав Росію послабити напруження у Східній Європі. Нарощування військ Росії не може бути зрозуміло неправильно. Це загроза для України. Але люди там мають право жити без страху і загроз, мають право на самовизначення та суверенітет. Жодна країна в світі не має права цього знищити. І хто б не спробував це зробити, ми дамо рішучу відповідь. Я можу тільки попередити президента Путіна. Не варто недооцінювати силу демократії. Я закликаю президента Путіна. Зніміть зашморга з шиї України. Приєднуйтеся до нас у пошуках способу зберегти мир у Європі. Майже 17 тисяч нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 142 пацієнти померли, одужали понад 9 тисяч. Найбільше інфікувань у Києві – більше як 2 тисячі за добу. Далі йдуть Одещина та Дніпропетровщина, повідомили у МОЗі. Сльозогінний газ та понад півсотні затриманих. Паризька поліція розігнала антикарантинні протести. Мітингарі намагалися заблокувати французьку столицю вантажівками, як це зробили в Канаді. Основна вимога – скасувати ковід-сертифікати. Правоохоронці встановили КПП на під'їзді до Парижа і зупинили щонайменше півтисячі фур та легковиків.
Тим, хто встиг проскочити до столичного середмістя, а таких виявилося зо 300, виписали штрафи. Поліція остаточно звільнила від мітингарів міст-амбасадор між США та Канадою. Через КПП на переправі проходило близько чверті товарообігу між країнами. Тиждень його блокували прихильники руху «Конвой свободи», вимагаючи скасувати всі карантинні обмеження. Минулої п'ятниці канадський суд дозволив поліції відновити рух мостом. Під час операції правоохоронці затримали понад десяток активістів та тимчасово конфіскували кілька машин. Нині країни одна за одною знімають усі обмеження. І починає ставитися до коронавірусу як до звичайної застуди. А у ВОЗ навіть заговорили про завершення пандемії. Коли його очікувати, Світлана Чернецька питала. Пандемія розділила суспільство, виснажила і людей, і бюджети країн. І в той час, як у західній півкулі все ще закручують ковідні гайки, у східній вже розвиднюється. Велика Британія стане першою у світі державою, де збираються скасувати усі коронавірусні обмеження. Якщо нинішні обнадійливі тенденції триватимуть, то я сподіваюся, що ми зможемо скасувати останні внутрішні обмеження на місяць раніше, аніж планували. Уже в кінці лютого країна повністю повернеться до звичного життя. Більше ніякої дистанційки і ковідних паспортів. Ба більше, навіть самоізоляція під час хвороби не буде обов'язковою. Я переживаю, що вірус все ще витає в повітрі, і я не впевнений, що люди можуть сприймати це серйозно тепер. У мене є маска, і я буду її носити весь день, коли я у закритих приміщеннях. Для невакцинованих залишаються певні незручності, як от тест перед вильотом та після прибуття до Сполученого Королівства. Але більше ніяких карантинів. За останніми даними, понад 97% британців мають антитіла. Це якщо об'єднати усі випадки, коли імунітет сформувався після вакцинації чи хвороби. Це, звісно, не означає, що коронавірус тепер не загрожує, але шанси на швидке одужання значно вищі. І в Європі вперше заговорили про кінець пандемії. Європа має доволі високі показники вакцинації. Це по-перше. По-друге, закінчується сезон ковіду. По-третє, ми знаємо, що омікрон минає значно легше після вакцинації. Тож ми однозначно рухаємося до кінця пандемії. Дедалі більше країн запланували серйозні карантинні послаблення на початок весни. У Чехії невакциновані нарешті зможуть ходити в ресторани та кінотеатри. До звичного життя повертається і Швеція. Щоправда, далеко не всі уряди готові так швидко знімати обмеження. У Німеччині, зокрема, воліють перестрахуватися. Дуже мало ймовірно, що вірус не мутуватиме й далі. І дуже мало ймовірно, що нові мутації будуть менш небезпечними, ніж ті, що є зараз. Підстави для оптимізму однозначно є. У Європі зменшується кількість смертей та госпіталізації. Порівняно з початком пандемії з'явилися ефективні методи лікування. Але коронавірусна інфекція відносно нова хвороба. Тож сміливість одних урядів та обачність інших – це все метод спроб та помилок, який в результаті покаже найдієвіші шляхи виходу з пандемії. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, британське бюро телеканалу «Інтер». Таліби звільнили викрадену активістку. Тамана Зарябі Паріані зникла в Кабулі минулого місяця. За даними ЗМІ, до її оселі прийшли озброєні люди та арештували правозахисницю. Вона брала участь у протестах за права жінок в Афганістані. Стан здоров'я активістки невідомий. Раніше таліби заперечували її арешт. У Запоріжжі місцеві ентузіасти щотижня занурюються у холодному Дніпрі. Кажуть, так не лише загартовують тіло, а й піднімають настрій. Чи багато охочих долучається до ініціативи та що думає з цього приводу медики? Дивіться далі. Прохолодною погодою цих хлопців точно не налякаєш. Щотижня у той самий час вони збираються на центральному пляжі, щоб скупатися у річці. Такі зимові процедури проводяться постійно і за будь-якої температури. Кажуть, емоції після купання не перевершені. Емоції чудесні у нас. Ми, в принципі, збираємося. Тут можна багато розказувати банальщини, всяке там здорове тіло, здоровий дух. Нам головне от хороша дружська компанія. А ще така крижана купіль зміцнює тіло, кажуть плавці. Аби зануритись у холодну воду, щотижня на пляж приходить з десяток охочих. Деякі з них вже досвідчені моржі, а дехто тільки починає загартовуватись холодом.
Я начал обливаться просто холодной водой в обычном душе, постепенно снижая температуру. Вот, потом первый раз купнулся, не заболел. І далі пішло, це нравиться. За купанням моржів спостерігають запоріжці, які прийшли на узбережжя відпочити. Самі б хотіли покупатися, але немає можливості і не треновані. Треба займатися цим спортом. Молодці люди, хто купається. Братися за такі зимові процедури потрібно обережно, наголошують медики. Перед тим, як зануритись у холодну воду, необхідно проконсультуватись у сімейного лікаря. Аналізи, обстеження діагностичні, і лікар вам повідомить, які у вас є або нема хронічних захворювань або загострень. Протипокази серцево-судинна система захворювання, щитоподібна залоза, епілептичні стани, епілепсія, нирки. Тим, кому стан здоров'я дозволяє, медики радять готувати тіло до холоду поступово і заздалегідь. Краще починати загартовуватися ще влітку, потрохи знижуючи температуру води і постійно прислухатися до свого організму. Погоджуються з цим і самі плавці. Кажуть, якщо дотримуватись усіх правил, від зимових купань залишаться лише приємні враження. Рима Дузенко, Інна Гогой, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. У Кропивницькому до Дня всіх закоханих влаштували забіг «Бігануті та закохані». Захід проводять третій рік поспіль. Цьогоріч до пробіжки долучилися і спортсмени, і аматори. А об'єднала їх усіх любов до бігу та рухливого способу життя. 3 кілометри, любов до спорту та гарний настрій. Усе це поєднує учасників фанового забігу до Дня Святого Валентина у Кропивницькому. Цьогоріч він зібрав майже сотню містян. Я влюбилась в этот бег, і от займаюся. І кожен у мене забіг – це якийсь образ. Обычно я бігаю в українських віночках. Но от сьогодні такий от день, посвящений Дню влюблених. Тому вирішила в образі Купідона. Ну для кого це образ Валентина. Закоханих у біг підтримують рідні й друзі. Будет прибегать, я буду свистеть, когда будет, ну, сюда прибегать. Перед початком учасники активно розігріваються руханкою. Заряджені на перемогу та любов, вони виходять на старт. 3 кілометри, а це 3 круги у міському парку. Долають як поодинці, так і в парі. У родині Денисенків бігом займається Богдан, але коли долучається дружина, каже, стосунки лише міцнішають. Любові общі увлечення, вони завжди об'єднують. Тим більше, коли це увлечення несе якийсь здоровий посил в житті. Раніше я відносився до цього празднику, як празднику маркетологів, але зараз настільки все серо, тому... Находить надо приятные, веселые моменты. Ну, на забегах впервые, а вообще иногда вместе бегаем. Только положительно. Только положительно. Объединяет. И хоть забег любительский, за п'єдестал тут змагалися пристрасно. Переможців у фановому забігу обирали у 3 категоріях – жіночий, чоловічий та серед пар. Закохані люди завжди хочуть бути ще більш досконалими. І це не має значення в парі ти, не в парі. Кохання – це до самого життя. А що може бути краще руху? Рух – це і є життя, а життя – це є любов та кохання. Усі кошти, які організатори зібрали за стартові внески, підуть на благодійність. Рима Дузенко, Олена Бринза, Володимир Чернишов. Новини телеканал «Інтер», Кропивницький. Устриці у формі серця, цукерки з афродізіаком та червона білизна. У День Святого Валентина весь світ шаленіє і поспішає зробити подарунки своїм половинкам. Цей звичай дійшов навіть туди, де західне свято – табу. Чим дивують коханих у Бельгії, Франції та Саудівській Аравії, розповість Ольга Жедецька. У маленькій кондитерській в передмісті Брюсселя велелюдно. Усі поспішають придбати свіжі шоколадні цікавинки від місцевої знаменитості. Торік у вересні крамничка Бернарда Шобенса стала найкращим шоколадним домом Валонії. І ця відзнака надихає шоколад'є на нові звершення. До особливого свята – особливий асортимент. До Дня Святого Валентина, звісно ж, я приготував параліне у формі серця. Є різні види, наприклад, карамель, морська сіль. А ще, до вашої уваги, малиновий соус і ще маракуя й абрикосовий смузі. Людям таке подобається.
Особистий роман Шобенса з шоколадом розпочався 4 роки тому. Тоді на ярмарку колишній менеджер з продажу техніки спробував зробити цукерки разом зі своїми дітьми. Відтоді втратив голову і врешті відкрив свій магазин. Воно й не дивно, кажуть відвідувачі, адже шоколад – давно знаний афродизіак. Тому й обирають його як подарунок коханим. Шоколад здатен оживити стосунки. Його можна намащувати на тіло, його можна їсти. Він добре поєднується багато з чим, тому, думаю, він добре поєднується з коханням. Інший особливий афродизіак подають у французьких ресторанах. Крістоф Гіно на своїй морській фермі вирощує устриці у формі серця. Ці устриці продаються тільки в День Святого Валентина у ресторанах з зірками Мішлена. Уявіть собі, дві гарних устриці для двох закоханих у відомому ресторані, гарно оформлені на тарілці. Устриця – це морська принцеса. У такий день принцеса і принц за столом. Чи ж не мила історія? Як саме Гіно вдається надати мушлям такої форми – виробничий секрет. А по самий делікатес – черга охочих. Атмосфера свята закоханих не оминула й консервативної питання стосунків Саудівської Аравії. До Дня Святого Валентина вітрини крамниць вбралися у червоне. Нещодавно торговцям дозволили виставляти у них білизну. Тож і продавці, і покупці радіють новації. Раніше деякі речі нам було складно знайти, наприклад, спідні, піжами, червоний одяг. Тепер це все доступно. Хоча самої назви західного свята вживати в королівстві досі не прийнято, щороку обсяги витрат на подарунки до Дня закоханих у країні зростають. На те молоді аравійці відповідають, що тут дивного, адже кохання не визнає ані кордонів, ані заборон. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. На Тайвані розпочалося свято небесних ліхтарів – одне з найяскравіших та найулюбленіших серед місцевих жителів. За легендою, вогники запалюють, щоб душі предків змогли спуститися з неба та приєднатися до зустрічі весни. Упродовж 2 тижнів тисячі ліхтариків різноманітної форми злітатимуть у нічне небо, наповнюючи його світлом і надією. На них жителі Тайваню пишуть побажання для своїх рідних. Люди вірять, вони неодмінно здійсняться. І на цьому ми завершуємо. Більше новин дізнаєтеся від Катерини Сривкової у випуску «Опівдні». Успішного вам дня і до зустрічі завтра зранку.